Що з нами буде далі? Складне питання, на яке кожен українець намагається знайти відповідь. Ні, не намагається. В тому і проблема, що ми не намагаємося знайти відповідь на це питання. Ми живемо так, ніби нічого не відбувається навколо нас. Особливо ті, хто подалі від фронту, намагаються закрити очі і жити так, ніби мир. І, ну, реально країна не перебуває в складній небезпеці. Дехто купує автомобілі, дехто купує квартири, дехто ну, просто продовжує жити так, ніби все окей. Друзі, все не окей, і ми це бачимо по різних тривожних повідомленнях. Ми бачимо по тому, як президент України мотається по всьому світу і намагається заручитись підтримкою, залучити якісь кошти. Виходить нього чи не виходить, це вже інше питання, щось виходить, щось не виходить. Але українці, мене турбують наші громадяни, які так доволі скептично і критично почали відноситись. Друзі, а де ви? Де ви? От я хочу запитати у сотні, у тисячі хейтерів моїх, які, коли я намагався, щоб ви жили в реальному світі, ви були такими прибічниками, ви були такими, а я вам тоді казав, мене не так багато часу, і ви першими будете рвати на Зеленському рубашку. Першими будете звинувачувати його в усьому, що відбувається. І ви будете першими, які скажете, о, перевзувся, захищає Зеленського. Ні, ребята, це не так. Проблема і ситуація значно глибша, ніж дехто з вас може її відобразити. Ми не повинні руйнувати свою країну. І коли вона в небезпеці, потрібно виявити хоча б каплю підтримки і розуму для того, щоб зрозуміти, що, незважаючи на те, Зеленський, Порошенко, Янукович, незалежно від того, хто, завтра прийде інший президент, це та країна, в якій на території якої єдино ви господар і ви громадянин. В інших країнах вам так чи інакше, рано чи пізно, скажуть, що ви ніхто, і звати вас ніяк, і ви тут чужий. Так от, давайте зараз, беріть волю в кулак і не починайте розкисати. А то півроку тому назад, рік тому назад хвалібні оди співали Володимиру Олександровичу, а тепер вдались в його критику, бо це мейнстрім, да? Бо це популярно стало. А що таке? А як прийде новий президент, а взагалі будете... Ага. Я як покопаюсь у своїх коментарях і порівняю, що ви дехто пишете зараз у мене в коментарях, і що ви писали рік тому назад, і повиставляю в телеграм-каналі, то люди шоковані будуть. Як інколи, флюгерно, деякі люди змінюються. Тому давайте, не перевзувайтеся і думайте про Україну, думайте про нашу батьківщину, бо це наша земля, де ви господарі, чи не так?